Друзі, хочу показати вам дуже цікаву копію. Це у нас копія на гривню. Бачите, вона у футлярі з сертифікатом. По каталогу ми можемо побачити, яка саме це гривня. Чи це чернігівський тип гривні. Бачимо, на сертифікаті у нас можна побачити вагу 140 грам, розміри її та її тираж і номер сертифікату. Тут у нас вказано про виробника. От. І чернігівська гривня. Давайте подивимось, як вона виглядає у руках. Взагалі дуже красивий такий футляр сам по собі, подарунковий. І бачимо, ось так вона виглядає. Багато де ми зустрічали цю гривню, яку вже перевіряли на те, що вона зі срібла. Ця монетка не зі срібна, от, але вона в дуже цікавому такому форматі. Бачите, отак вона у каталогах та знаходили її в Україні. Мені здається, це гарний подарунок тим людям, хто збирає монети України. Тим паче, так класно вона тут виглядає у цій коробочці з сертифікатом. Посилання буде в описі до цього відео. Заходьте та вибирайте собі таку монету.